Вітаю, мене звати Антон Пшеничний, і це підсумки дня на НВ. Впродовж наступних декількох хвилин будемо говорити про найголовніші події, що сталися в Україні та світі сьогодні. Сьогодні це 6 травня 2024 року. Про що будемо говорити? Будемо говорити про масштабний обстріл Сумщини, про ФАБ-1500 на Харківщині, підрив мосту через важливий канал на Донеччині, пожежі на заводі під Кропивницьким, це завод лаків та фарб. Також будемо говорити про спецоперацію головного управління розвідки в Криму, доволі цікаво. Можливу відмову Байдена від президентських перегонів на користь Обами та винахідливість українських ухилянтів. Поїхали! Вночі окупанти масштабно атакували Сумщину. В області зафіксували відключення електроенергії, атакували переважно дронами «Шахет». Якщо говорити загалом, регіони цілили по критичній інфраструктурі. Знову ми бачимо конкретно терористичні дії Російської Федерації, тому що йдуть обстріли звичайних цивільних, йдуть обстріли критичної інфраструктури. Через те, що зафіксували відключення електроенергії, то в Сумах почали працювати пункти незламності. Вранці з'явилася інформація про те, що підрозділи протиповітряної оборони збили над областю 12 безпілотників. Прикордонні громади в той час, як літали по регіону Шахеди, обстрілювали з мінометів, зафіксували 22 вибухи, щонайменше 22-23, різні джерела подають різну інформацію. Ну і протягом дня енергетики працювали над усуненням відключення електроенергії. І, звісно ж, в першу чергу заживили об'єкти критичної інфраструктури, як от лікарні, їх заживили резервними способами. І там все було, водопостачання було в критичній інфраструктурі, там теплопостачання. Ну, теплопостачання, мабуть, вже не актуально, тому що літо. Але от електроенергія була, все було окей. І зрозуміло, що до кінця дня поки що в деяких громадах є перебої зі світлом, є тимчасове відключення, але енергетики працюють над тим, щоб усунути усі проблеми. Росія вперше скинула на Харківську область свою надпотужну, дуже-дуже велику бомбу. Це ФАБ-1500, це 1,5 тонни смертоносного заліза. Говорили окупанти про те, що вони там щось доопрацювали, прокачали якусь свою вибухівку. Якраз говорили про те, що вони зробили ФАБ-1500. І от якраз на Харківщині, на жаль, вони її використали. Про це повідомив начальник слідчої поліції області Сергій Бол. Винов ціллю атаки окупантів стало село Моначинівка Куп'янського району. Бомбу ФАБ-1500 скинули за допомогою, з літака, звісно, їх скидають, але на ній ще був встановлений такий додатковий керуючий механізм. Це так званий це конкретна назва, УМПК, це універсальний модуль планування та корекції. Тобто це така штука, по суті, яка на ободі встановлюється на будь-яку бомбу ФАБ, тобто це може ФАБ або осколкова бомба, тобто снаряди, які просто вільно падають. Якщо на ФАБ, наприклад, встановити ОМПК, то по суті воно перетворює будь-яку бомбу, цей ОМПК, у керовану авіабомбу. Там є такі прості механізми, доволі примітивні, але вони дозволяють не підлітати дуже близько до лінії бойового зіткнення, наприклад, там, або в зону ураження протиповітряної оборони, скидати бомбу і тікати. Ну, що, в принципі, чим росіяни і займаються, тому що це абсолютно знову-таки підлий і терористичний акт, тому що знову атакували звичайне село, цивільні. Зрозуміло, там жодних військових воєнних об'єктів немає, але бачимо, що отак от вони експериментують. На жаль, росіяни перетворюють українську територію на полігон, де використовують новітні зразки своєї смертоносної зброї. Сили оборони підірвали міст через дуже важливий канал. Це канал Сіверський Донець-Донбас, щоб зупинити просування рашистів. Є позитив певний в цій новині, тому що все ж таки форсувати водні об'єкти складніше, тобто прориватися, якось проходити цю точку фронту росіянам буде набагато складніше. Якщо вони будуть там встановлювати якісь понтони, якісь мости, там ще щось, вони одразу стануть мішенню артилеристів. І тому це
є плюс, тому що конкретно відрізали цю частину фронту від росіян, і це плюс. Але є мінуси, і це якраз розповів, ну, про взагалі про знищення цього мосту розповів голова Ради резервістів сухопутних військ Тимочко. І от якраз, якщо говорити, заради, ну, для чого міг використовуватися цей міст, якраз, наприклад, для атак на Часів Яр, тому що для того, щоб зайти з флангів, окупантам треба було проходити от якраз ту точку. Зараз один з варіантів атаки Часового Яра для них просто, ну, просто він не існує, тому що міст знищено. Але що це означає з іншого боку? Є, звісно, величезний мінус. Це означає, що за цим каналом, на тій території, де зараз перебувають росіяни, абсолютно не залишилося українських військових. От такі новини, на жаль, маємо звідти, але все ж таки сподіваємося, що це зупинить просування окупантів саме на тому напрямку. Вдень неподалік від Кропивницького сталася пожежа на заводі лакофарбових матеріалів. Одразу відзначу, що це пожежа не пов'язана з російською агресією. Це сталася якась надзвичайна ситуація на підприємстві. Місцеві жителі чули якийсь вибух, що все ж таки вибухнуло, потім був спалах, потім був вогонь. О 13:25 рятувальники отримали виклик щодо вогню на території підприємства у селі Нове, це околиці Кропивницького. Запалав резервуар з хімікатами, ну і головна проблема якраз і полягає в тому, що на цьому заводі дуже-дуже багато токсичних речовин, саме вони і запалали, і в тому є проблема, тому що до аналізу ситуації навіть залучили Центр контролю та профілактики хвороб, він займався аналізом повітря, якості повітря, тому що в повітря одномоментно почався викид дуже великої кількості токсичних речовин. Зараз чекаємо на результати цих вимірювань. Все ж таки, ну, подібні штуки, подібні ситуації, вони можуть переростати в техногенні катастрофи. Я дуже сподіваюся, що в Кропивницькому цього не буде, але все ж таки місцевим порадили зачинити вікна, двері щільно, не відкривати їх на провітрювання і з безнагальної конкретної потреби краще не виходити на вулицю, тому що все ж таки вітер це все розносить, ці всі хімікати, і це може вплинути на самопочуття та здоров'я. Я все ж таки сподіваюся, що результати цього вимірювання, аналізу повітря там будуть, ну, плюс-мінус нормальними. Я сподіваюся, що до катастрофи це все ж таки не призведе. Головне управління розвідки звітує нам про успішну спецоперацію. Вони знищили в Криму швидкісний ворожий катер. Це однозначно плюс. В територіальних водах України, як ми знаємо, вже майже не залишилося великих кораблів. Ну, в принципі, росіяни їх сховали або в кримських бухтах, або взагалі перевели до берегів Чорного моря ближче до своєї країни, наприклад, той же Новоросійськ вони сховали, але все ж таки в територіальних водах України все ж таки залишаються якісь невеликі патрульні катери швидкісні, і от якраз один такий і вразили представники ГУР за допомогою дрону Магура В5. Відео в мережі опублікували, то зараз можете його побачити. Круто відпрацювали розвідники. Сподіваємося, що таких новин від них буде якомога більше. Невже Байден відмовляється від президентства, а наступним очільником США може стати Обама? Чи ні? Чи не все так однозначно? Загалом, президент США Джо Байден влітку може зняти свою кандидатуру з виборчих перегонів на користь Обами, але не Барака Обами, а його дружини. На користь його дружини Мішель Обами. Про це пише видання Der Spiegel. Як зазначається в публікації, в Демократичній партії США розглядають можливість того, що Байден може оголосити про це своє рішення в серпні 2024 року під час партійного з'їзду в Чикаго. За інформацією видання, знову ж таки, Мішель Обаму вже внесли до списку потенційних кандидатів, щодо яких проводять громадські слухання. Тут цитата: ідеї жінки-президента надихає багатьох американців. Це зазначає Der Spiegel. Видання додає, що однією з причин можливого рішення Байдена є, звісно ж, вік, тому що багато американців не вірять в те, що він може бути президентом ще 4 роки, тому що йому вже за 80.
І ну, це може бути складно просто по стану здоров'я, може бути складно ще 4 роки бути на посту. Багато американців водночас висловлюються проти того, щоб президентом став Дональд Трамп. Зрозуміло, через також, до речі, через вік, йому під 80, а також через те, що багато скандалів з Трампом, багато судових справ і так далі. Відповідно, є два кандидати, щодо яких у американців є сумніви. Тож, демократи вирішили знайти альтернативу. Наскільки це все реально? Керівник Центру громадської аналітики ВАЖа Валерій Клочок вважає, що такий сценарій можливий. І про це він говорив сьогодні в ефірі Радіо НВ. Давайте послухаємо його думку. Я не виключаю, що може бути заміна. Можуть шукати різних кандидатів, це не обов'язково буде Мішель Обама, це може бути, ну, хто завгодно, це той же самий Ентоні Блінкен може бути, чому війні, доволі розкручена фігура у Сполучених Штатах Америки. Тому я думаю, що можуть статися якісь зміни, але поки що, як на мене, про це говорити дещо передчасно. Тож, подібний варіант припускаємо, але з думкою про те, що рішення, скоріше за все, ще не ухвалене, воно не остаточне. І взагалі, загалом, це все припущення видання «Дершпігель». Не зрозуміло, на яких джерела воно посилається. Ну, звісно ж, вони кажуть, як зазвичай, що це анонімні джерела. Тож, будемо стежити за тим, як розвиваються події в цьому напрямку. Вигадливості українців меж немає, особливо коли йдеться про способи перетнути кордон чоловіку призовного віку, який не має на те жодних підстав. Ну от, наприклад, сьогодні прикордонники опублікували відео 44-річним громадянином, який намагався перетнути кордон під виглядом жінки. Ухилянт намагався потрапити до Румунії, маючи з собою паспорт жінки. Як виявилося, це його сестра. Він, до речі, звісно, прикордонники одразу зрозуміли, що тут щось не так, і однозначно це не жінка, але чоловік прям переконував до останнього, що ні, це його паспорт, він жінка. Ну, але все ж таки, мабуть, переконати до кінця не вийшло, його затримали, було складено протокол, і, звісно, це адміністративне порушення зараз вважається, справу далі буде розглядати суд, і що він там не присуджує, ми побачимо, дізнаємося, я думаю, згодом. Ну і це всі головні новини, про які я хотів вам розповісти. Нагадаю, що мене звати Антон Пшеничний, ви дивилися підсумки від НВ, які виходять щодня по буднях після 19-ї години на двох ютуб-каналах – Відео НВ та Радіо НВ. Тож я вам раджу підписатися на обидва ці канали, тому що не лише підсумки там вивантажуються, а й багато різних цікавих матеріалів. Обов'язково перегляньте. Ну і також закликаю всіх ставити вподобайки і також заходити в коментарі, писати свої враження щодо сьогоднішніх новин, ну а також можна писати якісь побажання, критику, пропозиції щодо цього контенту. Ну, побачимось з вами вже завтра.